Режисер Корній Грицюк, відомий за фільмом «2020. Безлюдна країна», представив трейлер свого першого документального фільму із назвою «Поїзд. Київ-війна». Народився і прожив більшу частину свого життя в Донецьку. Та вже 5 років через війну я не можу доїхати до рідного міста, щоб обійняти родичів та давніх друзів. Майже все літо 2019 року я провів у поїзді, який їздить з мирної столиці до прифронтової зони, де досі чутно вибухи та постріли. Корній здійснив понад 20 поїздок потягом туди й назад. Дорогою він знайомився з пасажирами і фільмував їх. Ми сідаємо в поїзд в Києві, і потім ми йдемо вагонами, шукаємо людей, тобто я якось намагаюся зрозуміти, хто готовий поговорити. Потім ми розуміємо, якщо це дійсно цікава історія, одразу з ними підписуємо договір про зйомку, що вони погоджуються зніматися в цьому фільмі, тому що багато людей вони змушені пересікати лінії розмежування, тобто вони йдуть на окуповані території, і для них це складна може бути історія, якщо вони щось зайве наговорять нам в камеру. Безпека людей, які їздять цим поїздом, вони на першому місці для нас. Блокпости я просто ненавижу всіх цих мудаків і наших, і тих. Вся Україна, і Крим теж це Україна. Хто Донецьк розволів? Порошенко. Ми потеряли вже Донбас, і мирним путем його не вернеш. Скільки всього у вас героїв? Чи всі вони будуть у фільмі? Там 60-хвилинний фільм, звичайно, всі герої, з якими ми поспілкувалися, не вийдуть. Я, якщо чесно, збився з рахунку, але я думаю, ми зняли десь там 50, може, інтерв'ю за ці поїздки. Деякі герої фільму не погодилися показувати свої обличчя, тож Корнієві довелося записувати їх лише в аудіоформаті. Деякі речі, вони просто настільки потужні, що їх не можна не вставити. Якщо спитаю, які речі, це буде спойлер? Які погані денерівські сигарети, наприклад, цигарки. Як складно в Донецьку зараз жити, тому що там комендантська година. Або, наприклад, історії, як люди проходили українські блокпости дуже довго і потім помирали на цих блокпостах. Тобто це дійсно складні історії про складні пересування між миром та війною. Це ж велике психічне напруження тобі вислуховувати ці всі історії. У тебе дар емпатії, я прямо тут стою поруч і відчуваю. Якісь мають бути методи психологічної реабілітації після цього. Коли ми знімали ці 2 місяці, це був такий адреналін, який тобі дозволяє зосереджитися в першу чергу на твоїй роботі. Тобто ти думаєш більше про контент, про те, як його зняти, як зняти це цікаво для глядача. Зараз, коли зйомки вже завершилися, ми потроху виходимо з цього процесу. Зараз я переходжу до процесу вже монтажу. Звичайно, воно все тебе наздоганяє, коли ти віддивляєшся всі ці історії, ти знов опиняєшся ніби в цьому поїзді. І, звичайно, і та втома, яка мала бути на протязі цих 2 місяців, вона зараз поступово наганяє всіх учасників знімального процесу. Всі вже перехворіли кілька разів. У всіх там вже якісь такі і психологічні розлади, і стресові розлади, тому що ми їздили там 4 людини, я адміністратор, звукорежисер та оператор, тобто 4 хлопці, ми постійно там в одному купе, ми майже там 2 місяці не бачили там рідних, близьких друзів, і в команді один одному всі набридли, тому що це психологічно важко. Ти кажеш, зараз знімання закінчилося, але ви продовжуєте щось дознімати. Як це відбувається? Так, продовжуємо дознімати з дронів, тобто останні зараз вже такі зміни. Кіно буде таке трошки клаустрофобічне, тому що це обмежений простір потягу. Тому ми багато знімаємо ще з дронів, тобто, щоб глядач міг так трошки подихати. Це по-перше, а по-друге, це дуже красиво, як цей потяг їде Україною. Пейзажі, коли вже поїзд під'їжджає до Донбасу, тобто це промисловість, це дуже все потужно виглядає візуально, тому такі кадри також будуть. Як вони робляться? Наша команда, яка знімає на дрони, вона вже одного разу потрапила в ситуацію, коли вони знімали на Донбасі, а зараз це все операція об'єднаних сил. Тобто вони стали в полі, побачили кількох військових, підійшли до них і кажуть, ми зараз будемо знімати потяг, в нас там є якісь дозволи від військових. Але військові – це така складна ієрархічна структура, тобто хтось там щось підписав, але не всі листи доходять вчасно. І за 3 хвилини навколо них зібралося 20 чоловік, СБУшників, військових, 7 автівок, 3 великих собаки, тобто хлопців пов'язали, їх ніхто не бив, все було досить коректно, але їм сказали, зачекайте, нам потрібно дізнатися, чи справді у вас є всі ці дозволи. І я кажу, якщо тобі вокзал... З самої Росії положительно. Вернеться в Донецьк, я, звісно, хочу, іначе б я за нього не дрався. Я сказав, що на Кремлі повесим український-грузинський флаг в місті. Донбас, образно, кормив всю Україну. І зараз він хоче ділитися. Ця фраза вбиває. Поїзда не з'єднує Донбас і Київ, а, скоріше всього, це друга в другий мир.
Ти кілька років його розробляв? Ми розробляли цей фільм із Сергієм Путічем, з продюсером цього фільму. Але для того, щоб розпочати старт цей фільм, його неможливо було зняти незалежно своїми силами. То ми подавалися на пітчинг Держкіно, подавалися на пітчинг до Міністерства культури, але нам відмовлювали кілька разів. В Міністерстві культури, до речі, відмовили з формулювання непатріотично. У результаті гроші знайшли. Український культурний фонд надав грант на повне фінансування проєкту в розмірі 2 160 000 гривень. Насправді тема війни – це одна з найзатребуваніших тем, які сьогодні знімають наші митці. Десь 40%, мабуть, це запити на фільми про війну, художні фільми, документальні фільми. У проєкту «Поїзд Київ-Війна» вже є сайт, стартувала соціальна кампанія, а на радіо випускатимуть подкасти з розповідями героїв. Тим часом триває постпродакшн фільму. Над звуком будуть працювати не менше місяця, на так, щоб його фіналізувати для версії в кінотеатрі. Плануємо прем'єру на весні, вже 2020 року.